произошло. Ну, по-перше, всім доброго дня. Я дякую, що ви дивитесь АТР. Пам'ятайте, що ваш перегляд АТР і ваше поширення тих відео, які ви бачите тут, гостей в соціальних мережах, це дуже важливо. Ставте хештег SaveATR для того, щоб якомога більше людей розуміло ситуацію. Ну, для мене, знаєш, закриття АТР – це фактично, ну, така зрада Криму. Тобто зрадити АТР – це фактично зрадити Крим. Я написала вчора у Фейсбуці, і це зараз артикулюю глядачами, які не бачили, можливо. Ми за цей період президентства пана Зеленського і за цей період роботи команди пана Бородянського не побачили жодних продуктів антипропаганди, маючи 6 років війни з росіянами. За цей період ми тільки побачили втрати фізичні на Сході у вигляді наших хлопців, поранених, яких ставало все більше і більше, в тому числі і на лінії розмежування, і на відведених позиціях, на яких нам заявляли, що буде тиша. До речі, хто не читав, дуже класний аналіз на «Українській правді», що брехали в Міністерстві оборони, і те, що було насправді. Це перше. Але повертаючись до теми АТР, знаєш, коли ми маємо окупований Крим, коли ми маємо інформаційну війну не тільки у вигляді танків, автоматів, але й в головах, закривати канал, який, ну, практично є свіжим повітрям, ковтком, щойно дзвінок глядача. Мостом просто. Мостом, єдиним центром правди, яким є АТР, з його незаангажованою позицією, спілкування із кримськими татарами, і кримчанами, які там живуть. Я не раз це говорила і буду говорити вголос. Таких як АТР, телеканалів, має бути кілька.